9 березня, в день народження великого кобзаря, відбулось покладання квітів до погруддя Тараса Шевченка біля дитячої школи мистецтв. Ми зараз з вами зібралися у погруддя нашого великого кобзаря. Його називають провісником нового життя, титаном духу, який уболівав за долю рідного народу. Тому залишив нащадкам духовний заповіт, що передається з покоління в покоління, від роду до роду. Духовну велич і красу українського слова він підніс на найвищу височінь. Він був дуже обдарованою людиною, мав стільки багато інтересів. Все його життя і вся його творчість була присвячена саме українському народу. Сьогодні річниця дня народження великого кобзаря, сина, славного сина українського народу. І сьогодні його слово живе серед нас, українців, та не тільки українців, а єднає всі країни. Біля погруддя Тараса Шевченка учасники зустрічі заспівали гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Після цього учасники покладання квітів відвідали дитячу творчу виставку учнів відділення образотворчого мистецтва дитячої школи мистецтв, присвячену творчості Тараса Григоровича. Різні роботи різного віку діти з цікавістю працювали, читали кобзаря, роботи дивилися, його художні роботи. І таким чином у нас вийшла така виставка. Будь ласка, поглядай. Ввечері у кіноконцертному комплексі до дня народження Шевченка в рамках творчого проєкту «І буде весна» відбувся поетичний марафон, в якому взяли участь більше 50 учасників. Детальніше про нього у новинах в суботу.